Максим Ціпсанов навчається у першому В-класі 25-ї Вінницької школи. Щодня об 11-й у нього розпочинається онлайн-урок. Спершу – повторення вивченого, потім – новий матеріал і перевірка знань. Х дорівнює 8 плюс 6, буде 14. Як не крути, але вчитель пояснить краще, ніж будь-яка мама чи батько. Особливо, що стосується нової теми. Тепер, що вівторка та четверга з 9 до 10 ранку, він може також дивитися телеуроки, каже мама Ольга. Відсьогодні вони стартували на 4 каналах. Вчителька Максима Лідія Коломієць каже, поки що телеуроки – це повторення матеріалу, який вони вже вивчили. По телебаченню багато цікавих ігрових моментів. Це великий-великий плюс. Математика була сьогодні пречудово на повторення тему довжин. Першокласники дивитися телеуроки можуть на телеканалі «Піксель», другокласники – на «Я-першому». На «ЮА-культура» показуватимуть уроки для третіх класів, на «Плюс-плюс» – для четвертих. Якщо до мене прийде двоє гостей, то мені потрібно по три взяти два рази, тобто 6 цитрусових. З 6 квітня такі ж уроки стартували для учнів середніх та старших класів. Шестикласниця Ксенія Лиса каже, вдома навчатися уже звикла, проте віртуальне пояснення не замінить реального. Щодо недоліків. Перше – відсутність живого спілкування. Мені набагато краще, я краще зрозумію, коли вчитель все біля дошки на уроці покаже і розкаже. В інтернеті, звичайно, є рішення до задач, зокрема, але мені це чаще розуміється. Програма телеуроків для початкових класів розрахована на 5 тижнів і складається з 4 предметів – української мови, математики, науки та мистецтва. Триває кожен урок 15 хвилин. Олена Карбівська, новини на Суспільному, Вінниця.